Ми представляємо навчальний заклад приватний, який готує фахівців різних профілів, але в тому числі для туризму і готельно-ресторанної справи. Ми для себе сьогодні відкрили долину, гарне, затишне, приємне містечко, про яке знають як про пункт подорожі до Гошова, до Гошівського монастиря. Але, скажімо, я вже наступного разу обов'язково заїду сюди, щоб показати, наскільки це гарне, комфортне і приємне містечко. Бо запрошення від Антоновичів до музею, воно ще лишається в силі. Для того, щоб знали більше людей про це все, треба професіоналів, які б ці речі озвучували, пояснювали і запрошували. Саме таких професіоналів готує наш університет. Фахівці вже з вищою освітою, які закінчать цей вуз, зможуть вже по-сучасному, по-новому підійти до реклами, до промоції всіх туристичних об'єктів, які є не лише в долині, звичайно, а в нашому Прикарпатті, в цілому в Україні. Туристична галузь дуже багатогранна, дуже багата на можливості. І тому люди, які фахово володіють інструментарієм для підняття престижу туристичної галузі, вони вкрай необхідні. Тому запрошуємо всіх до нашого вузу, до нашого сучасного закладу, який пропонує не лише навчання як таке, він пропонує вже новітній підхід. А крім того, це цікаве студентське життя. Скажімо, сьогодні в нас виступає Калуш, сьогодні у нас посвятив студенти. Я вже мовчу за такі заходи, як ніч в університеті і інші дуже цікаві і такі неймовірно колоритні заходи, які чекають того, хто прийде до нашого навчального закладу. Тому ще раз запрошую всіх бажаючих, всіх охочих до університету Короля Данила. Тому що Королівський вуз –